Дмитро – курсант 4-го курсу Національної академії Державної прикордонної служби України. Вже більше тижня проходить стажування на Закарпатті. Працює та навчається у прикордонному відділі в Стужиці. Розповідає, який досвід здобув протягом цього часу. Набув практику в роботі начальника з певними документами, а саме деталізований перелік заходів та книга прикордонної служби. Також приймаю участь в службі прикордонних нарядів, приймав участь в затриманні 3 осіб, які намагалися нелегально перетнути державний кордон. Практичне стажування у органах охорони державного кордону курсанти академії проходять щороку. Набувають практичні навички на різних посадах – від начальника до старшого наряду. Майбутніх прикордонників залучають до різних видів роботи. Працюють з паперами, а ще виходять на патрулювання. Виявили слід, це можуть бути грибники, але ми оглянули місцевість і нікого не виявили. Продовжуємо рух далі. Працюють у повній амуніції. Автомат Калашникова, 4 магазини по 30 споряджених патронів, радіостанція, розвантажувальний жилет. Жилет, палка гумова, жметалеві кайданки та газовий балончик. На кордонах України наразі стажується близько 7 десятків курсантів-четвертокурсників. Тут у Стужиці їх троє. Відточують на практиці ті знання, що здобули в академії. Закріплюють той матеріал, який вони вивчали в Національній академії, і тут залучається до планування служби, до відпрацювання документів. З ними тут проводяться заняття, під час яких їм пояснюється специфіка роботи на кожній ділянці державного кордону. І також вони залучаються до безпосередньої участі в охороні державного кордону. У Стужиці постійно діючого пункту пропуску немає. Тут працює прикордонний відділ, адже село розташоване на кордоні України одразу з двома державами ЄС – Словаччиною та Польщею. Робота ускладнена горами, тому допомозі тут раді. Участь курсантів на сьогоднішній день безпосередньо в охороні державного кордону дуже надає нам допомогу. Курсанти, в свою чергу, набувають практичних навичок в охороні державного кордону по різним напрямкам. Вони виконують обов'язки в прикордонних нарядах старшими прикордонних нарядів, приймають самостійно рішення під час затримання порушників, переслідування їх, виявлення там ознак підготовки до порушення державного кордону. На сьогоднішній день це дуже така потужна підтримка. Або згодом приступити до роботи, вже маючи практичний досвід. Саме стажування триватиме протягом 40 днів.